Власне, поставлено завдання росіянам так до 15 вересня захопити Донеччину. Наскільки реалістична ця історія взагалі, враховуючи, що на півдні, скажімо так, їм, м'яко кажучи, не солодко, а поблизу, ну, на Донеччині вони піски вже скільки не можуть взяти, вони застрягли там. Ну, їм, власне, доведеться вибирати, або вони щось роблять на півдні, або вони щось роблять на Донеччині. Тобто там зараз вже російська армія не має стільки сил, як на початку вторгнення, для того, щоб наступати відразу на кількох напрямках. Тому вони зараз поставлені перед дилемою, де саме їм краще воювати, на півдні чи на Донеччині. Власне, я не думаю, що оці заяви щодо того, що, щодо того, щоб взяти або просунутися до адміністративних кордонів Донецької області до 15 вересня, вони є реалістичними. Можна, хоч знаєте, як місяць окупувати, дати таке завдання, але чи реально російська армія здатна це завдання виконати, то це зовсім вже інше питання. Ми зараз ходимо в стадію, коли дуже сильно, в тому числі і погода, впливає на карту бойових дій, і навіть, по суті, скажімо так, та погода, на яку розраховували росіяни, починаючи наступ 24 лютого, вона не виправдала очікування їхніх, тому що багато техніки було, власне, якраз і там втоплено, грубо кажучи, загрузло десь. От як зараз відбуватимуться воєнні дії, як зараз змінюватимуться воєнні дії? Чи все ж таки буде можливість якихось наступальних, контрнаступальних дій, чи ми перейдемо в стадію таких перестрілок артилерією, але ніхто нікуди не буде рухатись через те, що умови і оці розмокші поля просто не дозволятимуть здійснювати якісь активні бойові дії? Ну, знаєте, в реаліях України, в кліматичних, в принципі, може бути тепло ще й у вересні, і може бути тепло в першій половині жовтня. Тобто, може назвати роки, коли і ще в жовтні було доволі сонячно і було доволі мало дощів. Хоча ясна річ, що осінь візьме своє, і десь у листопаді ми вже будемо мати те, про що ви кажете. Тобто і розмокне земля, і буде бездоріжжя, і так далі. Тому, в принципі, 6-8 тиждень, на мій погляд, є ще для того, щоб вести якісь більш-менш активні наступальні дії, як з боку Російської Федерації, так і з боку України. Поки що ми бачимо, що Україна зараз намагається, скажімо так, диктувати свою мову на полі бою, і переходить до контрнаступальних дій, зокрема на півдні. Подивимося, як це, і до чого це все призведе. Будемо сподіватися, що нам вдасться просунутися якнайдалі, якраз на правому березі Дніпра. Навіть для, скажімо так, роботи впродовж цих 6-8 тижнів, які ви даєте, в росіян є достатні ресурси? Тому що, за даними нашого головного управління розвідки, приблизно 40% техніки, яку надають новоствореним підрозділам, які нашкребли буквально там уже як тільки могли росіяни, вона не боєздатна, вона поламана, вона в поганому стані. Знову ж таки, не вистачає людського ресурсу, про це говорить і західна розвідка, про це говорить наша розвідка. Ну, частково відповідь ви вже надали, да? Тобто ми вже і казали про те, що на сьогоднішній день у росіян немає можливості для того, щоб активно вести якісь наступальні дії на усіх напрямках, як це було на початку вторгнення. Зараз вони повинні обирати, де їм більш-менш активно себе поводитись. Або на півдні, або на Донбасі, або де ще. Ну, по великому рахунку ми кажемо лише про південь та про Донбас. Фактично на сьогоднішній день ситуація у нас вирівнялася, ну, щонайменше вирівнялася. Лінія фронту останній місяць, вона майже не просувається. Якщо не брати до уваги те, що зараз відбувається в Херсонській області, але там трошки туман війни, і ми зараз достеменно не знаємо, насправді, яка там ситуація стосовно просування чи непросування наших військ. Тому по великому рахунку на сьогоднішній день росіяни поступово переходять до оборони. Вони поступово переходять до оборони для того, щоб їм почати, знову ж таки, вести якісь активні наступальні дії, їм потрібно значно більше сил, ніж вони зараз їх мають. Вони певні надії покладають на 3-й армійський корпус, який, за певними даними, має бути перекинутий якраз на південь. Але є певні сумніви щодо ефективності цього корпусу, який озброєний більш-менш сучасною військовою технікою, але, скажімо так, контингент, який, з якого складається цей 3-й армійський корпус, він, скажімо так, обмежено придатний для ведення активних наступальних дій.
А от ви кажете, вони переходять до оборони. От, власне, їм в них достатньо ресурсів для того, щоб утримувати захоплене. Тому що теж я пригадую, у перші тижні повномасштабного вторгнення і ще напередодні його говорили дуже часто експерти про те, що у росіян просто не вистачить сил, скажімо так, перетравити усе захоплене. Зараз, щоб утримувати позиції і, можливо, за той час, поки там зима триватиме, поки, можливо, погода не дозволятиме вести якісь активні наступальні дії, дотягувати свої ресурси, перегруповуватися. Ну, в тому то й полягає їхній задум. Давайте ми, скажімо так, зараз трошки пригасимо події на фронті, а можливо, навіть доб'ємося якогось перемір'я такого тимчасового для того, щоб вже після закінчення холодів навесні здійснити якийсь новий більш-менш такий повномасштабний наступ. Ну, до речі, можна згадати про наказ Путіна збільшити кількість Збройних сил Російської Федерації на 137 тисяч осіб. На мою думку, це, в принципі, є спроба підготовки такого резерву для того, щоб поновити наступ навесні. От, тому що 137 тисяч – це солідна чисельність. Ну, певні європейські армії, європейських країн мають чисельність таких Збройних сил. Майже 140 тисяч. Тому, в принципі, це є спробою створити такий резерв для того, щоб спробувати навесні розпочати якісь більш-менш активні дії. Інша річ, чи вдасться їм це завдання виконати? Ну, в тому є певні сумніви, тому що, якщо ми згадаємо процес комплектування того самого 3-го армійського корпусу, про який ми вище згадували, то якщо він там планувався спочатку 15 тисяч осіб, а зараз вони там нашкрибли 10, то ми можемо собі уявити, з якими проблемами вони стикнуться, якщо захочуть набрати 137 тисяч людей. В цю кількість людей можуть входити люди з тимчасово окупованих територій Півдня? Тому що от була інформація про те, що у деяких окупованих містах вже почали роздавати повістки. Чи можуть і наскільки це ефективно буде? Ну, зокрема, Мелітополь, ви здається, маєте на увазі. Вчора було повідомлено про те, що наче в Мелітополі таке почалося. Ну, це стосується тих, хто отримав, так би мовити, російський паспорт. Да? По-перше, цих людей небагато на тимчасово окупованих територіях. А по-друге, в мене є певні сумніви, що вони так горять бажанням зараз йти на війну проти України. А відтак, є певні сумніви щодо ефективності цього набору. Дуже великі сумніви щодо ефективності цього набору. По-перше, таких людей буде небагато. А по-друге, ну, скажімо так, навіть якщо вдасться їх закадрити, як кажуть, Збройні сили Російської Федерації, ну, то бажання воювати в них, ну, буде, на мій погляд, трошки вище нуля. Єдине, що вони захочуть, це, можливо, або відразу здатися ССУ, або якимось чином уникнути взагалі відбуття на фронт. Я не думаю, що це той контингент, на який вони можуть серйозно розраховувати ці війни. Повертаюся, власне, до свого запитання. Чи вистачить ресурсу росіянам втримувати окуповані території, особливо от Південь, враховуючи, що там наші там підпільники доволі активно працюють, плюс відпрацьовує артилерія, відпрацьовують наші військові по складах боєприпасів, по логістичних центрах. От чи зможуть вони втримати Південь? Чи будуть залучені, можливо, там не військові, а російські, власне, ФСБшники для того просто, щоб тероризувати місцеве населення? Ну, знаєте, можливість їхня втримати в Південь, вона пряму залежить від того, наскільки активно ми там будемо працювати для того, щоб цей Південь звільнити. Якщо наші зусилля будуть такими, після яких російська армія буде змушена відійти принаймні з правого берега Дніпра в Херсонській області, то тоді ясна річ, що їм цих можливостей не вистачить. Ми зараз бачимо, що, в принципі, наші дії якраз спрямовані на те, щоб, зберігаючи максимально життя наших вояків, завдати максимального, скажімо так, урону їхнім логістичним ланцюжкам, да, знищити мости, переправи, знищити боєкомплект. Зараз де вже прямий вплив на артилерію вогневий російської армії. І для того, щоб змусити їх, в принципі, відійти, ну, або здатися от на цьому правобережному плацдармі. Тому, повторюючи відповідь на ваше питання, здатність їх захистити, свої, скажімо так, територіальне надбання в лапках, да? Так будемо казати, воно прямо залежить від наших можливостей атакувати.
Дякую вам за аналітику. Денис Попович, військовий аналітик, власне, про те, як розвиватимуться військові дії на передовій у найближчі тижні.